Життя ціною в 40 тисяч доларів. 19 серпня пів на другу годину дня в під'їзді будинку номер 3 по вулиці Вольній пролунав постріл. Двоє чоловіків кавказької зовнішності напали на підприємця. На свою жертву нападники очікували близько години на майданчику між другим та третім поверхами. Завмисники планували лише пограбувати жертву, втім ситуація вийшла з-під контролю. Потерпілий вчинив опір. Щоб заспокоїти жертву і довести справу до кінця, зловчинці застосували зброю. Потерпівший був доставлений в хірургічне відділення міської лікарні імені Леніна. При операбельному вмішательстві умер. Здобиччю злочинців став мобільний телефон, особисті записи потерпілого та 40 тисяч доларів. Злочин планували упродовж кількох місяців. Наводчик відстежував декількох жертв. Свій вибір злочинці зупинили на потерпілому, бо він видався їм менш захищеним. 22 числа були задержані учасники даного преступления. Наводчик оказался жителем города Славянска. Исполнители – жители другого города Донецкой области. Наводчик, ранее судимый за совершение кражи, отбывал наказание в местах лишения свободы. Один из нападавших 73-го года рождения, второй – 85-го. Один из нападавших и наводчик отбывали наказание в одной исправительной колонии. У затриманих у якості речових доказів вилучили гроші потерпілого, а от зброї і особистих речей вони позбулися. Наразі зловмисники перебувають в Слов'янському ізоляторі тимчасового утримання. Їх звинувачують за двома тяжкими статтями Кримінального кодексу України. Дане преступлення кваліфікується по статті 187 частини 4 «Розбійне нападіння групою ліц за володінням імуществом крупних і особо крупних розмірах». Карається по закону лишенням свободи від 8 до 15 лет. І стаття 115, часть 2, пункт 6.12. Убийство, совершенное із корисних побуждений, карається лишенням свободи сроком від 10 до 15 лет, либо пожизненним заключенням.